Охо-хо, що це за волшебний чемоданчик? І це у нас цангові зйомнички. Нарешті я дожився до такого, коротше, такої розкоші. Буду зараз витягувати підшипничок. Вже його закрутив на місце. Зараз феном нагріваю. І обратним молоточком прикручую сюди. Во, отак от. Підкоп пень-пень-пень, і підшипничок мав би вилізти. Що, коротше, беру фен, грію, будемо дивитися, що з того вийде. Що, я добряче нагрів. Аж воно все шкварчило там. Подивитися на цю мухочку. Ага, поняв. І тепер цю сушнягу треба нам скрутити разом. Хоп-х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 оп. Є, культурка закручена. Ну і пробуйте вистукувати. Яй, та ти що? От я признав просто. Один удар. От як би ви звідси виняли ті чипи? Просто там якийсь хліб, хай, пластилін, ту вшу, я це собі закрутив. Разок хлоп і культура. А тепер редуктори будуть всі обслужені. Все, всіх обняв. Якщо відео сподобалося, лайк, підписка, будь нормально до кінця. І всім бажаю всього побільше, а що лишнє, прийму удар, як то кажуть. Все, обняв.